Доброго вечора. Ви дивитеся новини на ЮА Закарпаття. З вами ведуча Андріана Кофель та команда Суспільного. У цьому випуску про таке. Понад 40 годин стоять у черзі водії вантажівок біля пункту пропуску Тиса. Чому виникла затримка? Розкажемо далі. В Ужгороді встановили і почали прикрашати ялинки на площах Театральній і Народній. Вифлеємський вогонь миру передали закарпатським пластунам скаути зі Словаччини. Його привезли до Ужгородського греко-католицького кафедрального собору. Понад 40 годин чекають водії вантажівок для перетину українсько-угорського кордону на Закарпатті, каже далекобійник Олег Іванов. Біля пункту пропуску Тиса утворилася черга з фур довжиною майже 8 кілометрів. Була сьогодні на кордоні і наша знімальна група. Ці водії чекають на перетин українсько-угорського кордону. Свої вантажівки паркують на узбіччі траси. Олег Іванов працює на міжнародних перевезеннях 25 років. Зараз везе вантаж із Росії до Словаччини. КПП 6,5-7 кілометрів. По навігатору мені до КПП ще 6,5 кілометрів. Не очікував такої черги. В чому причина – не знаю. Везу вантаж із Росії у Словаччину. В мене товар, який не псується швидко. Але ж є водії, які везуть товар, що псується. І є ж визначені терміни доставки. Є определені строки доставки. Драгон гашить за кермом вантажівки понад 10 років. Останні два возить сажу до Сербії. На перетин українсько-угорського кордону на пункті пропуску Тиса чекає майже дві доби. 38 годин у черзі стою. Не було такого раніше. Це вперше. Туалети не обладнані взагалі. Не як у Європі. Просимося в туалет в магазини поруч. Пускають, там нормально. Магазин. Були нормально, все вони нормально. 250 вантажівок на виїзд із України оформили митники на цьому пункті пропуску за останню добу, каже речниця Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатті Алла Дацюк. Працюють в штатному режимі. Оце просто кінець року і всі підприємства намагаються закрити контракти, повиконувати за цей рік. Тому це звична ситуація перед кінцем року. За словами Алли Дацюк, смуга для перетину українсько-угорського кордону легковими автівками на пункті пропуску Тиса працює у звичному режимі та без черг. Тут перетин кордону триває до години. 34 адвокати захищають українських моряків, захоплених Росією в районі Карченської протоки. По одному на кожного військовополоненого, а також додаткова група адвокатів. Про це розповів голова групи захисту Микола Полозов. Наразі не всі адвокати встигли побачити своїх підзахисних. На тепер тривають слідчі дії щодо моряків. До нового року за графіком слідчих дій всі адвокати побачаться зі своїми підзахисними, дізнаються їхню позицію. Але в мене немає жодних сумнівів, що як і ті восьмеро моряків, які вже сказали під протокол, що вони військовополонені, так і інші зроблять такі ж заяви. Бо ніким іншим, крім військовополонених, на сьогодні вони в Росії не є. Однією з переможців 18-го радіодиктанту Національної єдності в Україні стала Закарпатка. Це учениця 8-го А-класу Міжгірської школи номер 2 імені Августина Волошина Богдана Богдан. Про це повідомила директорка навчального закладу Оксана Гичка. Школярка надіслала текст електронним листом на адресу Українського радіо. Нагадаємо, диктант Національної єдності написали 9 листопада в День української писемності і мови 32 779 людей. Без помилок – 311. Переможці отримують книги та подарунковий сертифікат на відвідування екскурсії в телецентрі «Хмарочос» у Києві. Олівець. В Ужгороді почали прикрашати ялинку на площі Театральній. Дерево місту подарували. До цього воно росло на території машинобудівного підприємства в обласному центрі. Висота ялинки – близько 14 метрів, вік – 50-60 років. Її прикрасять грізнокольоровими кульками, сніжинками та гірляндами. Цьогоріч її прикрасять минулорічними прикрасами, а також закупленими гірляндами і цьогорічними. Приблизна довжина гірлянд, яка оздобить ялинку, це 450 метрів. Крім того, буде оздоблена близько 400 кульками. Кульки кольору золотого, червоного і срібного кольорів. Запалення новорічної ялинки заплановане на 19 грудня, початок о 17 годині.
Нагадаємо, 15 грудня ялинку встановили і на площі Народній в Ужгороді. Вона старша за ялинку на Театральній, її вік 85 років. Привезли 20-метрову зранку 15 грудня з Ясінянського лісомисливського господарства. На освітлення ялинки з обласного бюджету витратять орієнтовно 100 тисяч гривень, повідомив заступник начальника управління ресурсного забезпечення Закарпатської ОДА Андрій Мишанич. На дерево почеплять близько кілометра гірлянд. Третину ми до цього року докупили. У нас цього року буде нова зірка і частина нових гірлянд, шторок. Обов'язково вішаємо цього року нові сосульки, гірлянди, падаючий сніг. Це буде новація цьогорічної ялинки. Цього року ми купили флешовані гірлянди, тобто ті, які будуть мигати холодним білим світлом, буде світитися ялинка і відповідно таким же самим світлим білим буде мигати ялинка. Запалять вогні головної ялинки Закарпаття перед облдержадміністрацією також 19 грудня у День Святого Миколая. Понад 1000 пачок цигарок намагався перевезти українець до Угорщини. Про це повідомила речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Чоловік перетинав кордон в пункті пропуску Тиса сьогодні вночі. Його притягнуть до адміністративної відповідальності. У легковику виявили 1050 пачок тютюнових виробів з контрольними марками «Duty Free». Контрабандні цигарки намагалися приховати у конструктивних сховищах передніх фар, у панелі приладів, у ніші коробки передач та у задньому бампері транспортного засобу. Тютюнові вироби та автомобіль «Фіат» вартістю майже 70 тисяч гривень вилучено відповідно до чинного законодавства. Закарпатець Юрій Дубко сьогодні спілкувався з читачами під час акції «Письменник за прилавком». Автор презентував книгу-монографію «Застосування принципу колективної провини щодо угорців та німців Закарпаття». У ній розповідає про репресованих угорців та німців під час донесень НКВС в 1944-1946 роках. Люди в мірі знають в Україні тільки Голодомор. Ну, мало-менше знають, як репресія була в Западній Україні, починаючи від Львова до Черновиці. Но дуже мало знають, яка репресія була тут на Закарпатті. Я не тільки ходив в архіви, які є в Москві, Будапешті, Прагі, Кошиці, а й ходив в Сибір, Кавказ, в Казахстан, де є лагеря, де наші закарпатці там гинулись. Книжка, думаю, що з історичної точки зору дуже важлива, тому що ця тематика ще не розкрита тут на Закарпатті. І взагалі воно дуже, можна сказати, стисло. І стисло розповідає про ті події, які сталися у 44-46 роках. І дуже важливо з тої точки зору, що майже кожна друга сім'я була причетна до цих подій. Нагадаємо, акція «Письменник за прилавком» почалася 1 грудня і триватиме до 18-го. Щодня у будні з 14 до 15 години в книгарні «Кобзар», Ужгородці та гості міста можуть спілкуватися з закарпатськими авторами. Завтра з читачами зустрінеться Віктор Шостак. Вифлеємський вогонь миру передали закарпатським пластунам скаути зі Словаччини. Його привезли до Ужгородського греко-католицького кафедрального собору 16 грудня. Як це було, розкаже наш кореспондент Олександр Курта. Скаут зі словацького міста Прешов пан Міхан висловлює сподівання, що ця традиція передачі вогню миру матиме продовження. Привезли вогонь миру з Вифлеєму, місця, де народився Ісус Христос, каже керівник ужгородського пласту Іштван Удут. Перевезли його у спеціальному контейнері до австрійського міста Лінц. Звідти у суботу словацькі скаути поширили вогонь у інші міста Європи. Вогонь миру – міжнародна щорічна скаутська акція. Започаткували її у 1986 році працівники австрійської телерадіокомпанії. Хотіла донести це світло цього вогню для тих людей, які святкують Різдво поза домом. Сироти, в лікарнях. І зразу ж цю традицію перейняли скаути Австрії. І потім ця традиція дуже стала такою поширеною і дуже так прийнялася у людей. Я думаю, це важлива дуже подія. Ми роздаємо флеємський вогонь людям.
Вифлеємський вогонь миру поширюють серед вірян у церкві. Його також передали у історико-культурний центр «Совине гніздо», де цими вихідними відбувається Закарпатський фестиваль пряників. Понад 300 тисяч гривень зібрали цьогоріч учасники акції «Купи зустріч, подаруй дитині свята». До неї долучилися майже 900 покупців. На продаж було виставлено понад 1000 лотів. Гроші витратять на потреби дитячих будинків та допоможуть неблагополучним сім'ям, кажуть співорганізатори акції Павло Величко та Марія Ман. Конкретно ми не можемо спрямувати цю суму на якийсь один заклад. Ми намагаємося спланувати, щоб це використання цієї суми було раціональним протягом всього року. Тобто у нас зазвичай ми рахуємо так, що на кінець року у нас завжди щось залишається, оскільки ми не можемо потратити все за один раз і, так мовити, відкупитися від тих, хто отримує цю допомогу. Ми повинні планувати це відповідно до того, як нам дозволяє зібрана сума, і відповідно до того, які у нас є людські ресурси, щоб цю суму перетворити в справжню допомогу. Тобто не в якісь матеріальні речі, які сьогодні-завтра зіпсуються, а які і нематеріальні емоції подарувати, і подарувати дітям, можливо, якусь надію на те, що ми допоможемо їм стати на ноги в житті. Благодійний фонд позиціонує себе як допомога дітям, діткам-сиротам, діткам з неблагополучних сімей, будинкам-сиротинцям, школам-інтернатам. В цьому напрямку ми і будемо рухатись. Цього року особливістю, напевно, стало те, що ми запросили відомих людей на всю країну, не тільки в області. Ми запросили Риму Зубіну, Олександра Педана, Іру Гала, яка згодилася взяти участь і дуже успішно продала їхні зустрічі. Утриматися подорожі, зокрема з дітьми, під час ускладнення погодних умов закликають рятувальники краю. Упродовж доби вони відбуксирували 6 автомобілів, сказала речниця ДСНС на Закарпатті Наталія Батир. За її словами, при русі через перевали водії повинні обладнати колеса машин ланцюгами проти ковзання. Протягом дня, за інформацією начальника обласного гідрометцентру Василя Манівчука, в краю очікують сніг, хуртовини та ожеледицю. 18 грудня на Високогір'ї буде лавина, небезпека 2-3 рівня. На цю годину у нас все. Побачимося о 20:40.